На столичному пляжі Альмека Плейдж відбувся фінал чемпіонату України з пляжного волейболу серед чоловічих та жіночих команд. Підтримували захід мережі фітнес-клубів «Спортлайф» та Асоціація пляжного волейболу України. Відбіркові ігри розпочалися з травня і відбулися у всіх великих містах України. Участь у фіналі взяло 110 спортсменів, з яких майже половина – жінки. Така подія є досить рідкісною для українського спорту, адже чемпіонати з пляжного волейболу не проходили досить тривалий проміжок часу. Турнір по пляжному волейболу и вообще никакой чемпионат не проводился в течение последних 5 лет. И это впервые. Сеть фитнес-клуба «Спортлайф» в последнее время поддерживает абсолютно все федерации города Киева, пропагандирует здоровый образ жизни. Тисячі вболівальників підтримували чемпіонів на всіх турнірах України. Приз переможцям – абонемент до фітнес-клубу компанії «Спортлайф». Лідери компанії вважають підтримку українського спорту ключовим напрямком своєї соціальної політики. Пляжний волейбол не є виключенням, адже це – гра чемпіонів. Пляжний волейбол входить в основну програму Олімпійських ігор. Ми сподіваємося, що коли-то наші талантливі професіональні спортсмени поучаствують в Олімпійських іграх. Добра реакція, стрибучість, сила, відчуття м'яча – всі ці навички, які необхідні для гри. Головна якість учасників – універсальність, адже у команді всього 2 людини. Пляжний волейбол вже не є грою любителів. Існують спеціальні органи регуляції та управління пляжним волейболом. Міжнародна рада з пляжного волейболу, яка входить до Міжнародної федерації волейболу. З 1996 року спортсмени з пляжного волейболу беруть участь в Олімпійських іграх.